Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записане в книзі пророка Амоса, 9 розділ, 11 вірш. У той день я підніму шатра Давида, що впала, і відбудую те, що повалилося. Його розбите підніму, відбудую його, як дні віку. Амос став першим пророком, який почав записувати свої пророцтва. У них він викривав недоліки ізраїльського суспільства і особливо соціальну несправедливість і нерівність, закликаючи до милосердя щодо бідних. Амос стверджував, що людяність і правда є формами служіння Богові, більш важливими, ніж принесення жертв і дотримання традицій. У його книзі ми вперше зустрічаємо ідею рівності всіх народів. Обрання Ізраїлю він розумів як високу міру відповідальності перед Господом, але найвідоміше його пророцтво цитував апостол Петро під час Першого апостольського собору. Вони стосувалися відновлення скинії Давидової і відкривали можливості для спасіння язичників, як написано у Слові Божому, що решта людей і всі язичники, над якими закликається моє ім'я, шукали Господа, говорить Господь, який чинив це все. Це пророцтво нагадує нам, що Божа любов і милість поширюються на всі народи, і що справедливість, милосердя та праведність є основами справжнього служіння Господу. Нехай ця історія надихає нас бути милосердними, справедливими і шукати Господа у всіх наших діях. Амінь.